Україна може створити спільний з НАТО трастовий фонд. Він необхідний для нарощення обороноздатності нашої держави, зокрема у питаннях стратегічних комунікацій та розмінування звільнених територій Донбасу, а також лінії розмежування. На засіданні Міжпарламентської асамблеї Україна-НАТО голова Верховної Ради Андрій Парубій наголосив, що наша держава потребує як політичної, так і фінансової підтримки від Європи. Про основні деталі співпраці – далі у сюжеті. Російська Федерація може будь-якої миті активізувати бойові дії на Донбасі і розпочати широкомасштабний наступ. Тому Україна має бути готова протистояти, зазначає спікер парламенту Андрій Парубій. Аби стримати ворога і відновити контроль над тимчасово окупованими територіями, необхідно якнайшвидше провести оборонну реформу у державі. Крім того, за словами голови парламенту, варто посилити міжнародний тиск на Росію, а не вести дискусії про відміну санкцій. Цінності волелюдності та захисту свободи не можуть бути піддані ревізії на догоду політичним чи комерційним інтересам. Вільний світ об'єднувався на основі глибоких і важливих цінностей. І ніколи вони не можуть стати розмінною монетою тоді, коли йдеться про економічну вигоду, тоді, коли йдеться про політичну кон'юнктуру. Посилення міжнародного тиску на агресора вимагає і віце-прем'єр-міністр з європейської інтеграції Іванна Климпуш-Цинцадзе. Адже Росія не робить і не збирається робити нічого, щоб санкції були послаблені. При цьому Україна цілеспрямовано виконує всі міжнародні домовленості і сподівається отримати належну підтримку від Європи. Зокрема, український уряд чекає ратифікації Нідерландами угоди про асоціацію та якнайшвидшого розгляду безвізового питання. Європейська євроатлантична інтеграція, вони були і залишаються нашими пріоритетами та головними такими рушіями, головними рушійними двигунами нашого розвитку взагалі як країни і як суспільства. Така спільна і жорстка позиція як НАТО, так і Європейського Союзу, так і країн Великої Сімки, Великої Двадцятки в різних конфігураціях, вони забезпечують на даний момент можливість впливу на Російську Федерацію. У свою чергу Європа запевняє, від України не відступиться. Міжнародні партнери обіцяють нам всю можливу підтримку, тільки просять не відступати з європейського шляху та продовжувати реформи, якими б болючими вони не були. Багато чого змінилося з початку агресії. Європейський Союз, Сполучені Штати, міжнародні фінансові організації, українські сусіди – усі працюють над поліпшенням економічного та політичного стану України. Та не варто забувати, що корупція та її наслідки не менш небезпечні для України за зовнішні загрози. Ми закликаємо український парламент продовжувати роботу з реформування держави. Ми вітаємо ті позитивні зміни, які вже відбулися, але в той же час наголошуємо, що потрібно прискорювати цей процес. Засідання Міжпарламентської асамблеї Україна-НАТО триватиме ще 2 дні. Від результатів теперішніх перемовин європейських політиків буде залежати подальша співпраця нашої держави на міжнародному рівні. У тому числі визначиться, чого Україні чекати від липневого Варшавського саміту НАТО. І чи налаштована європейська спільнота сприймати нас як серйозного економічного та політичного партнера.